Друзі, доброго дня. Я Володимир Сергієнко, директор Донмет. Сьогодні вам представлю нашу спеціальну продукцію. Що таке спеціальна продукція? Це продукція, яка виконує або дуже точкові роботи, або щось велике. Ну, скажімо, як оцей різак 502. Це різак, який ріже пів метра металу, 500 мм. Це от різак для металургії такий. А ось наш різак, мікрорізак, який ріже 20 мм. Можна сказати, що він також спеціальний, але це і можна віднести для хобі-класу його. Тобто, від різака, який ріже пів метра, отак це, пів метра, до різака, який спеціально металургії для зачистки металу. Для зачистки, це інше. Він не ріже, він зачищає метал, але він потрібен металургам. Це по різакам. По редукторам. Редуктори для регулювання вуглекислоти. Від хобі-класу отакого до такого професійного. Тут два ротаметра, щоб можна було з двох різних місць регулювати подачу вуглекислоти. До спеціального редуктора. Це редуктор для перевірки опресування кондиціонерів, системи кондиціювання. Зветься він Базо 150. Це спеціальний редуктор. Також, якщо ми сюди подивимося, то це вентильна група. Вентильна група – це для того, щоб приєднатися до вентиля. Для різних газів. Ось. Повітря, метан, пропан, ну, звичайно, кисень. Звичайно, кисень і мікс-газ. Також переходимо сюди, щоб об'єднати багато балонів разом. Що таке багато? То ми виготовляємо рампи. Рампи – це для об'єднання балонів. Оце на 2 балони, а є вона ще на 3, на 4, на 5, на 6. І, скажімо, до 12 балонів можна об'єднати разом. Після того, як їх об'єднують, треба потужний редуктор. Ось потужний редуктор, наш самий потужний РКЗ-500. Він видає 500 кубов на годину. Якщо наш серійний редуктор 50 кубов на годину або 30, то цей 500 кубов на годину. І це також комусь треба. А ось пальники. Оце потужний пальник, кисень плюс пропан. А ось це ювелірний пальник. Він такий маленький, але комусь треба і таку роботу. Ну, як відремонтувати там дужку на окулярах. Тобто від ювелірних до таких потужних, які для розпресовки яких там валов, деталей у машинобудуванні. Також газовоздушний пальник. Від такого самого маленького нашого до ось такого великого потужного. Навіщо? Ну комусь треба або сушити пісок, або нагрівати ковші перед розлівкою металургії, або навіть зерно можна сушити таким чином. Тобто різні задачі, і ми під різні задачі виробляємо різне обладнання. Сюди є що подивитись. Це можна розуміти, що це переносний комплект для різки. Але він же з цього балону, якщо приєднати, то виходить, що це комплект для невідкладної терапії, дихання. Це насправді оце комплект зволожувач для медичного кисню. Отак він виглядає стаціонарний для медичного кисню, а так переносний з балоном. Тобто кисень використовується в нашому житті як для дихання, так і для технічних завдань. Порізки. Різки в даному випадку чорного металу, сталі. Якщо сюди подивитись далі, то отут різаки, вони такі задовгі. Навіщо? Це різаки для порізки металобрухту. Оце от 3 різака для порізки металобрухту. Вони різні, тому що по-різному воно працює, це трьохтрубний. Він більш захищений, самий більш захищений, бо все полум'я у нього тільки отут в головці, в муштуку. Ось. А от ще є для порізки металобрухту висотримач. Насправді він тримає трубку металеву, якою можна різати не лише 500 мм, як я казав з цим різаком, а безконечно. Ну що таке безконечно? Ну метр, 1,5 метра металу
таким чином розрізають, якісь станіни. Ось, таким чином працюється. І ось це все ми виробляємо. Також ми виробляємо цей комплект для порізки човуна. Бо човун звичайним способом не ріжеться. Треба для цього оцей комплект, в який засипають металевий порошок, і називається він кислородна флюсова різка. В якості флюса тут металевий порошок. І тоді ви можете різати човун. Можна різати човун, алюміній також можна різати. Ось такі коротко я вам розказав ще завдання, які ми виконуємо як для спеціальних робіт. І вони в каталозі, каталог спеціальне обладнання, ми його будемо перездавати ось в цьому році. І також можна його подивитись на нашому сайті. Заходьте, цей каталог можна скачати з нашого сайту. Ось, і ви можете його погортати. Коротко я розказав. Дякую за увагу. Звертайтесь, будь ласка. Звертайтесь навколо завдань. Кисень плюс горючий газ. Або кисень плюс повітря. Дякую за увагу.